Ізраїль хоче відмовитися від дизельних і бензинових авто. Відповідну заборону країна планує запровадити з 2030 року. Щоб заохотити купівлю електромобілів, на них в країні суттєво зменшать податки. Раніше про наміри повністю припинити продажі бензинових і дизельних авто вже оголосили Франція, Норвегія, Великобританія, Нідерланди і Данія. В Німеччині та Китаї поки що просто висловили готовність, не вказуючи точної дати.